П'ятеро загиблих і понад сотню знищених будинків. Пожежу на Луганщині вдалося зупинити, але рятувальники досі борються з вогнем. Це можливо був підпал. Задіяли два літака і тисячу пожежників. Постраждалим обіцяють компенсації. Тони мертвої риби. Майже кілометр берегової смуги на Дніпровському лимані був встелений бичками та тринами. Армія замість вишів через пандемію коронавірусу змістилися терміни мобілізації. Я не встигаю скласти ЗНО через те, що забирають. Тепер до армії гребуть випускників шкіл, які лишень подають документи до навчальних закладів. Середа, 8 липня на календарі, на годиннику 18:15, час новин на 2+2. Один постріл, одна ціль, 100% влучання. Американські джавеліни випробували на українських полігонах. Убивче сонце через спеку на Херсонщині померли кілька людей та собака, який доставляє замовлення під час пандемії. Вітаю вас, це Спецкор, ми розпочинаємо. П'ятеро загиблих, понад сотню будинків згоріло, тисячі рятувальників та копів, що гасять вогонь на Луганщині. Другий день горить ліс. Вогонь вдалося збити, тепер ліквідовують окремі джерела займання. У вогні опинилося 85 гектарів лісу. Мар'яна Бухан із місця. Чорна земля і такі ж чорні від попелу сосни. І така картина на 15 кілометрів від Сєвродонецька аж до села Смолянинове. Як горить це село, напередодні було видно за півсотні кілометрів сусідньої Донеччини. А вже на під'їзді до Смолянинового надвечір купа очагів вогню. В селі палає чи не кожна друга хата. Два часа ждали пожарную, яка приїде. Все тушили своїми силами. Пожежних машин в Смоляниновому ближче 9-ї вечора багато, але більшість з них без води. Ось тут в 3 кілометрах є ставок. І там відомо, що зараз приблизно 30 машин пожежних стоять в черзі на воду. Одну заправляють, сюди відсилають, інша приїжджає. В селі немає світла, в колодязях не працюють насоси, тож немає води навіть, щоб попити. В епіцентр пожежі поліція пропускає гуманітарну місію, щоб хоч трохи напоїла рятувальників і місцевих. В этой машине 1,5 тонни воды было, которую мы раздаем сотрудникам МЧС, которые помогают бороться с пожаром, и людям, которые остались без воды. Взагалі без всього, навіть без документів, в селі ввечері залишилось кілька родин. Це що є і все? Курточка? Курточка, шорти і ботинки. Все. Паспорт. Там невозможно было что-то брать. Это 2 минуты было, вы понимаете? Тут гул и все стреляет. Голова Луганської облдержадміністрації тут же на місці розповідає, пожежі в житлових будинках можна було б уникнути, якщо б в небо піднялися літаки ДСНС з водою. Але бойовики, вони від села в 17 кілометрах, не змогли дати обіцянку їх не обстрілювати. Вони не дали можливості, сказали, що гарантій ніяких вони не дають. На ранок в Смоляниновому майже нічого не горить. Натомість приїхали можновладці. Міністр внутрішніх справ каже, рятувальні літаки сьогодні таки полетять гасити пожежі. Зараз є 3 очага, на яких можливо применення авіації, для того, щоб ефективно сходу збити пожар. І зараз буде розмова з командуючим і буде прийнято відповідне рішення. Голова ДСНС виправдовується. Всі сили рятувальники кинули на гасіння лісу. Сильного вітру не очікували. А саме він поніс полум'я з дерев на будинки. У зв'язку з тим, що вітер 25 метрів за секунду і вітер був змінних напрямків, то пожежа розповсюджувалася за секунду на дуже великі площі з великою швидкістю. А голова Нацполіції відзвітував. 10 груп слідчих наразі намагаються з'ясувати, чому загорілися ліси Луганщини. Наразі розглядають 3 версії. Перша версія – порушення правил пожежної безпеки. Друга версія – це погодні умови. Ми, звичайно, відкидаємо третю версію – це навмисний підпал. Зранку з'ясували і точну кількість жертв вогню. 2 людей згоріли на трасі. Один чоловік на цьому подвір'ї, він тут намагався випустити з сараю свиней. Ще один чоловік помер у лікарні. І сьогодні зранку рятувальники тут в селі знайшли тіло 5-ї жертви. Ще 26 людей, половина з яких діти, залишаються в лікарні. Їхньому життю і здоров'ю, кажуть медики, нічого не загрожує. На момент поступлення був виставлений діагноз отравлення гарним газом легкої степені. Сьогодні малу виводили на кислород, тому що перше у кого кров з носа, у кого голова боліла. Всім потерпілим держава виплатить по 20 тисяч гривень. Про це заявив президент. Володимир Зеленський теж приїхав в згоріле село. Пообіцяв, тим, хто втратив близьких або залишився без житла, влада дасть більше грошей. Пріоритет – це люди,
Переселенням зараз займається голова обласної державної адміністрації. Впродовж сьогодні буде вирішено це питання. Ми вирішили надати 300 тисяч гривень кожній родині, яка втратила дім, окрім для того, щоб можна було просто купити нове житло. Але погорільці наразі настільки злі і знервовані, що нікому віри не ймуть. Ну і що? Що вони щось зроблять? Я цьому не вірю просто, і все. Это все мульки не как. Мар'яна Бухан, Данило Лисенко, Вадим Орехва. Спецкор 2+2. Жорстоке вбивство жінки та її співмешканця розслідують в Іршанську на Житомирщині. Підозрювані молодик 19 років та його 18-річний друг. Тіло жінки біля лісу побачили випадкові перехожі. Коли встановили особу загиблої, прийшли до неї в оселю. А там виявили мертвим і її приятеля. Слідчі з'ясували, напередодні ввечері тут гостювали двоє парубків. Разом із господарями випивали. Відомо, що чоловік у день убивства отримав пенсію. За головною версією слідства, саме через ці гроші поплатився життям. Начебто юнаки почали відбирати пенсію, задушили чоловіка, а потім позбулись і жінки, яка була свідчицею вбивства. Господиню, що почала тікати, наздогнали в лісі і задушили. Обох молодиків вже затримали. Вони ночі билися. Крик жінки був там чути. А що конкретно? Хто? Ми бачимо кожен день, що вони шастають чи туди, чи сюди, а це не видно їх. Допитано ряд свідків, це понад 100 осіб, це мешканці. Вивчено камери, проведено їхній аналіз, що показав нам причетність вказаних юнаків до вчинення цього злочину. Троє поранених та 9 обстрілів сьогодні на сході України. Пораненим військовим надали першу медичну допомогу і доправили до шпиталів. Ворог на світанку застосував гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети на околицях хутора Вільного і Оріхового. По обіді противник з автоматичних станкових гранатометів обстріляв наші позиції поблизу Зайцевого та задіяв безпілотник для скидання пострілу ВОГ-25. Неспокійно було передмістя Авдіївки. Там бойовики вели вогонь з мінометів калібру 120 і 82 мм та великокаліберних кулеметів стрілецької зброї. Постріли з гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів лунали біля Мар'їнки, Опитного і Старогнатівки. Зухвале вбивство на Рівненщині чоловіка, який пропав безвісти ще в травні, знайшли закопаним у кукурудзяному полі неподалік його хати. Вбитим виявився співвласник гаражного кооперативу. Спершу всі підозри впали на його компаньйона. Та згодом слідство вийшло одразу на кілька вбивць і жінку, яка все бачила і мовчала про злочин. Анна Махно розповість деталі. На цих оперативних кадрах місце, де знайшли чоловіка, якого вважали безвісти зниклим, співвласника гаражного кооперативу шукали більше місяця по всій області. Закопане тіло чоловіка ось тут, в кукурудзяному полі, пролежало ще з травня, з'ясували у поліції. Це всього за кілька десятків метрів від його будинку. Родичі почали бити на сполох, коли 79-річний пан Ігнатій перестав відповідати на дзвінки. В хаті біля гаражів його теж не було, а згодом щось лихе запідозрили і орендарі. Часно виключав. А це я приходжу світло в день, говорить, вже мене якось так насторожило. Ви знаєте, це шок. Спокійно, взагалі, і привітливий. Почав бити на сполох і адвокат пана Ігнатія. Той не з'явився на засідання, де судився із іншим співвласником гаражів. Ну, вони судилися за ці гаражі, не знаю, що вони тут землю не могли поділити. Він зник з незрозумілих причин, був активний, постійно приймав участь і в судових справах. В поліції почали перевіряти версію земельного спору. Я знав, що до мене прийду, що мені здаватися. Це пан Іван. Саме з ним роками судився Ігнатій. Дехто може підозру, що я це є. Та каже, хоч до вбитого був неприязним, та це не привід йти на злочин. Чому мені вбивати, якщо мене на нашу користь всі суди? Для чого мені потрібно? Жодних доказів вини співвласника гаражів не знайшли. А поки копи перевіряли коло знайомств вбитого, хтось почав користуватися його телефоном. Виявилося, це 30-річний чоловік, якого зі співмешканкою свого часу прихистив пан Ігнатій. Павлович їх пригрів, вони там жили. А потім там вони десь понапивалися, пообдоювали там ті дивани, те все там такі сморід були. Вони часто зловживали спиртним, після цього він їх вигнав звідти. У них і знайшли телефон убитого. Виявилося, чоловік, якого прихистив Ігнатій, прийшов до нього зі своїм старшим братом. Виникла суперечка. Брати почали господаря душити, той відбивався. На одному з потенційних підозрюваних є
в області черевної порошкини ушкодження. Поки чоловіка вбивали, жінка стояла на вулиці, щоб приховати злочин. Тіло закопали у кукурудзяному полі. Вона знала і вона бачила, коли вони його тягнули. Поки жінка в провадженні як свідок, але її ще можуть судити за приховування тяжкого злочину. Двом братам загрожує до 15 років за ґратами. Вони зараз свідчать один проти одного. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Спецкор, 2+2. Рекорд одужань в Україні. За минулу добу від коронавірусу вилікувались 926 пацієнтів. І це найвищий показник від початку пандемії. Водночас різко зросла і кількість хворих – 807 підтверджених із діагнозом COVID-19. Найбільше нових інфікованих у Львівській та Рівненській областях, на Закарпатті та в Києві. Загальна кількість заражень від початку пандемії вже переступила за 50 тисяч. Недуга забрала життя понад 1300 людей. І ще одного російського військового розвідника впіймали в столиці України. Упродовж 6 останніх років ГРУшник був куратором керівників так званої ДНР. Зокрема, був причетний до збиття рейсу MH17. В СБУ стверджують, що мають записи розмов саме з його голосом. На плівках докази роботи російських спецслужб на окупованих теренах, а також протистояння між структурами ГРУ та ФСБ за вплив на бойовиків Донбасу. Розвідник керував агентурною мережею і готував низку диверсій та терористичних актів на території України. Фігуранти записів згадують, зокрема, директора ФСБ Росії Олександра Бортнікова, помічника президента Російської Федерації Владислава Суркова, керівників ДНР Захарченка та Бородая. Мне просто сегодня позвонили, сказали, чтобы я был там утром в четверг, чтобы меня в четверг или в пятницу точно примут. У Суркова, правильно? Нет, ко второму товарищу. Направление, скажите, это что? Мы обратились в два канала, просто надо понять, кто из этих людей эту встречу организовывает. Мне звонил Бородай, я так понял, что это ситуация, что это Владимир Иванович, который на Лубянке. Жертви спеки. Двоє людей загинули від перегріву на Херсонщині. Не витримав роботи на сонці 39-річний комбайнер. У кабіні його вже виявили мертвим, а от 25-річну дівчину в полі знайшли непритомною. Втім, врятувати її лікарям не вдалося. Коли було до 40 градусів у повітрі і 60 на ґрунті. Лише від початку липня до обласного центру екстреної медичної допомоги надійшло 20 викликів, пов'язаних із тепловими ударами. Неспокійне Закарпаття. Сварка між трьома чоловіками закінчилася стріляниною і бійкою з металевими битками. Біля одного з ресторанів на околицях Ужгорода троє чоловіків гучно з'ясовували стосунки. Попередній конфлікт стався через борги. 39-річний чоловік почав трощити вікна БМВ опонентів. У відповідь чоловіки дістали металеві битки та накинулись на нього. Той, недовго думаючи, дістав травматичний пістолет та декілька разів вистрелив у чоловік, внаслідок чого поранив обох. Доки за потерпілими їхала швидка, стрілець із місця пригоди втік. Поліція наразі встановлює його місце перебування. За хуліганство йому світить до 7 років за ґратами. То все різко произошло, типу, зібралося тут десь 30 людей було, дивились на це все, і все. І потім поліція приїхала, тут була поліцейська машина, там, далі всі собаками ходили, шукали. Гільзи з місця події та транспортні засоби, на яких вони пересувались, учасники конфлікту, вилучені. Автомобілі поміщені на спецмайданчик. Також вилучені металеві бити, якими було пошкоджено автомобіль учасників конфлікту. Відпустили без жодного обмеження. Суд відмовився обирати запобіжний захід для п'ятого президента Петра Порошенка. Раніше прокуратура просила для нього особисте зобов'язання, щоб обмежити Порошенка в пересуванні і змусити з'являтися до слідчого за першим викликом. Вже традиційно під судом зібрався мітинг прихильників п'ятого президента. У самій же залі засідань прокуратура відмовилась від попереднього клопотання. Представники ГПУ заявили, що справа проти Порошенка вже розслідувана, і тому обирати йому запобіжний захід вже неможливо. Нагадаю, Генпрокуратура звинувачує колишнього очільника держави в схилянні голови служби зовнішньої розвідки до незаконного наказу про призначення заступником керівника служби Сергія Семочка. Затоплені дороги та зірвані дахи. Одна людина в реанімації, ще одна – в травматологічному відділенні. Такі наслідки негоди на Одещині. Стихія прокотилася регіоном напередодні ввечері.
обласному центрі здійнявся буреві, а на Бессарабії злива стояла стіною і змивала з полів усі посіви. Наслідки стихії бачила Олена Чернянєва. Що скажеш, біда. В якому году це таке було? Десь 85. Злива в Кілійському районі тривала щонайбільше 40 хвилин, але вода стояла стіною, кажуть місцеві. Водичка, водичка, водичка. Де воно взялося? За півгодини такого наробило. Між селом Шевченковим та райцентром підтопило дорогу. Усюди вода. Шевченкова кілія. Низина та що з поля повністю затоплена, там метр десь води приблизно. І перетікає через дорогу. Вулицями селищ біжать справжні річки. А тут тічення страшне. Рятувальники помпами відкачують воду з обість. Почали одразу ж після зливи. Працювали і вночі. Але досі не впорались. В кілії підтопило 15 подвір'. У Шевченковому – аж 7 десятків. Подекуди вода зайшла й в будинки. Ось така біда. Ей, привіт, дружище. Ну що тут? Не плач тут. Щойно стихія відступила, у кілійській громаді почали рахувати збитки. На 1,5 мільйона гривень тільки зірваних дахів. Їх вітер зніс багатоквартирних будинків та шкіл. Кілія частково знеструмлена, електрики нема на насосних станціях. То й подача води припинилась. Але найбільшої шкоди негода завдала полям. Злива змила посіви, які встояли під час посухи. В першу чергу будемо старатися відновити електроснабження. У нас повреждено багато ліній, є повалені опори. Пострадало дуже багато посівів. Дуже багато посівів просто смито. Одеси негода дісталася вже без дощу. Від пізнього вечора і усю ніч тут вирував шквальний вітер. Повалив понад сотню дерев. Два стовбури впали просто на людей. Двоє чоловіків, їм 62 та 44 роки, потрапили до лікарні. В них численні переломи ребер. Один з пацієнтів в реанімації. На утро стан пацієнтів залишається стабільно тяжким на фоні проведеного протишокових заходів. А ще дерева обривали електродроти і падали на припарковані авто. Ця величезна тополя у спальному районі міста пошкодила дріт, машину і навіть паркан дитячого садочка. Бачили з балкона вибігали. Дуже страшно, так. Тим більше у нас тут ще одна машина стояла. Зранку одеські комунальники розпилюють та вивозять повалені стовбури та гілки. Обіцяють впоратись до ночі. І сьогодні ж у кілії обіцяють дати воду та світло. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, Спецкор 2+2. Два десятки затриманих журналістів. Так у Росії завершилася серія пікетів на підтримку підозрюваного в державній зраді екс-кореспондента. Поодинокі пікети під будівлею ФСБ влаштували кілька десятків працівників ЗМІ. Утім, їх швидко затримала поліція. Напередодні суд заарештував Олександра Сафронова на 2 місяці. Помічника глави Роскосмосу, який на цій посаді пропрацював лише 2 місяці, а доти 10 років був кореспондентом видань «Комерсант» і «Відомості», затримала російська ФСБ. Йому закидають передачу чеським спецслужбам таємної інформації про військово-технічну співпрацю Росії з однією з країн Близького Сходу. Нібито завербували Сафронова ще 2012 року. Затриманий усі звинувачення відкидає, він, як і його колеги, певен, арешт пов'язаний із його журналістською діяльністю. Армія замість вишу. Абітурієнтів, які збираються вступати до університетів, намагаються забрати до війська. Цього року в Україні через пандемію коронавірусу весняний призов до армії подовжили до кінця липня. А вступна кампанія до вищих шкіл розпочнеться лише із серпня. Через це юнаки, яким виповнилось 18 років, почали отримувати повістки від військкоматів. Деякі комісаріати ігнорують постанову Кабміну, яким дозволили 18- та 19-річним хлопцям служити лише за бажанням. Валерій неквапливо крокує до військкомату і заходити теж не дуже поспішає, бо минулого разу його з друзями звідти не випускали. Людина стояла на вході одна і закривала двері, і нікого не випускали, поки не вручить повістку. До військкомату 18-річний житель Коростишева прийшов поставити відмітку в обхідному листі про закінчення коледжу. Натомість отримав наказ їхати з речами до війська. Плани хлопця вчитися далі військових не зацікавили. Я не встигаю скласти ЗНО.
і подати документи в університет через те, що забирають. Цього року через карантин весняний призов має закінчитися до кінця липня. Вступна кампанія до вишів розпочнеться лише в серпні, а зараховуватимуть абітурієнтів у вересні. Тому майбутні студенти не встигають отримати відстрочку. Цим і почали користуватися у військкоматах. В окремих адміністративних одиницях, де є проблеми з виконанням плану призову, починаються ось такі трошки нервові рішення місцевих призовних комісій. Міністерство освіти почало активно листуватися з Міноборони, просити дати можливість випускникам шкіл та коледжів вступати до вишів. І нагадує про постанову уряду – забирати до армії 18-19-річних юнаків лише за власним бажанням. Мені сказали, що постанова – то постанова, а вони діють згідно закону. І все. Тобто постанова Кабінету міністрів для військкоматів не є законом. Тобто не є законною підставою для того, щоб надати відстрочку. Руслан за місяць може стати батьком або студента, або солдата строкової служби. Нині намагається достукатися до освітян та військових, щоб ті зрештою пояснили, до чого синові готуватися. У військкоматах кажуть, їх це теж цікавить. Це ситуація не тільки Коростишева, це ситуація загальнодержавна. Вийшов колапс в законодавстві. Це вирішується на державному рівні. Ми чекаємо цього рішення. Сьогодні Міністерство освіти дозволило приймальним комісіям попередню реєстрацію вступників. Тепер їм видаватимуть документ про наміри вчитися у виші. Ця довідка і дасть можливість отримати у військових комісаріатах відстрочку до 1 жовтня 2020 року. Ігор Бондаренко, Олена Кузнєцова, Володимир Черенков, Спецкор 2+2. Мертва риба на Миколаївщині. Її виявив рибоохоронний патруль на Дніпровському лимані в Очаківському районі. Майже кілометр берегової смуги був устелений бичками та атеринами. За підрахунками міжвідомчої комісії, це приблизно 50 тисяч особин. Причину масової загибелі ще вивчають. Фахівці відібрали проби води та загиблої риби. За попередніми даними, це сталося через спеку. Мертвечину, що плаває у воді, тим часом збирають місцеві жителі. Сполучені Штати виходять із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Дональд Трамп анонсував вихід іще 3 місяці тому. Тепер це рішення офіційне. Кількість випадків ковіду в світі тим часом наближається до 12 мільйонів. Низка країн повідомляє про нові спалахи хвороби. Утім, повернення до карантину місцями обертаються масовими протестами і вуличними заворушеннями. Катерина Трифоненко продовжить. Спалені автівки на вулицях Білграда нагадують про нічні заворушення у сербській столиці. Сотні людей напередодні штурмували парламент, обурюючись планами влади повернути жорсткий карантин. У Сербії в останні дні різко зросла кількість нових випадків коронавірусу. Більшість у столиці. Тож влада знову обмежила роботу більшості закладів, заборонила зібрання більше 5, а на вихідні взагалі анонсувала комендантську годину. Ясно, що людям це не подобається, особливо після всього, що вже було. Вже не вистачає терпіння знову сидіти зачиненими по домівках. Але чи варто через це руйнувати Белград? Звісно, що ні. Такі протести – це вже екстремізм. Відповідальність за новий спалах ковіду серби покладають на владу. Мовляв, президент країни свідомо зарано пішов на послаблення карантину, щоб провести парламентські вибори. Його партія ці вибори виграла, а тепер, розчаровані таким результатом, мітингувальники вимагають відставки президента. Через спалах ковіду Нідерланди закрили кордони для жителів Сербії, а заразом і Чорногорії. Австрійський уряд закликає не їздити до Болгарії та Румунії, бо там теж зростає кількість інфікованих. 12 тижнів знадобилося на початку, щоб кількість випадків ковіду у світі досягла 400 тисяч. Тоді, як лише за останні вихідні, кількість нових випадків збільшилася на 400 тисяч. Пандемія значно прискорилась і, вочевидь, ми ще навіть не наблизились до її піку. Найбільше виявлених випадків уже понад 3 мільйони у Сполучених Штатах. Дональд Трамп ще на початку пандемії звинуватив Всесвітню організацію охорони здоров'я у змові з Китаєм, приховуванні інформації і, як наслідок, поширенні коронавірусу світом. Сьогодні Трамп офіційно повідомив Конгрес, що США припиняють членство ООС. За статутом організації, вихід відбудеться упродовж року. І Вашингтон ще має погасити заборгованість перед ООС, а це 198 мільйонів доларів. Політичні опоненти
опоненти вже назвали це рішення Трампа вкрай безвідповідальним. Нові спалахи ковіду тим часом фіксують в Ізраїлі. І країна повертається до суворого карантину. Знову закриті бари, ресторани, спортклуби, заборонені масові зібрання. Ми непокоїмось через другу хвилю, але хотілося б, щоб ці заборони були однакові для всіх, бо видається, що більшість політиків ці правила ігнорують. Чого тоді чекати від інших? Масштабні карантинні заходи знову запроваджує Австралія. Від сьогодні щонайменше на найближчі 6 тижнів закрили Мельбурн, друге за величиною місто країни із населенням понад 5 мільйонів людей. Крім того, закриті кордони усього штату Вікторія. Востаннє кордони між штатами в Австралії перекривали 100 років тому під час пандемії іспанки. Катерина Трифоненко, Спецкор, 2+2. Досі у воді Волинь. 5 районів області затопили напередодні. Після рясних злив одразу кілька річок вийшли з берегів і залили городи та пасовища. Подекуди рівень води був по коліна. За добу вона трохи пішла на спад, однак досі лишаються затопленими 22 тисячі гектарів сільськогосподарських угідь. Селяни кажуть, втратили весь урожай і нині підраховують збитки. Щоб пришвидшити відвід води, у Любешівському районі навіть довелося розкопати дамбу на річці Цир. Лише за останню добу з обійсть у регіоні відкачали 300 тисяч кубів води. Собако-доставка у Колумбії. Пес у зубах розносить харчі з магазину, щоб місцеві взайве не виходили з дому в умовах пандемії коронавірусу. Охочих на такого кур'єра багато, однак замовити послугу можуть тільки ті, хто регулярно підгодовує собаку смаколиками. Подробиці розкаже Євгенія Мартинюк. Це 8-річний лабрадор Ерос. Несе в зубах плетений кошик із буханкою хліба. Легко долає численні сходи. І ось кінцевий пункт доставки – двері пані Нори. Їй батон, Еросу смачненька подяка. Він такий розумний і спокійний, острівець нормальності в наш скажений час. Завжди йому рада. Власниця Ероса тримає невеличку крамницю в місті Медельїн. Раніше доставляла харчі сама і брала з собою собаку. І зрештою пес запам'ятав імена та адреси всіх, хто до нього приязно ставився. Подякувати Еросу нескладно. Дати шматочок печива чи підсмажену скоринку. Від банана чи помідора теж не відмовляється. Клієнти запевняють, Ерос ще жодного разу не спокусився на харчі, що доставляє. Все приносить у товарному вигляді. Буває, він відволікається на інших собак, буває, зупиняється на попісати, але я завжди впевнений, отримую все, що замовляв. З початком пандемії коронавірусу попит на таку доставку значно зріс, адже місцевим можна відвідувати крамниці лише кілька разів на тиждень. Це дуже зручно, особливо зважаючи на карантин. Ерос доставляє, а гроші я відправляю на картку. І нікуди не треба виходити. Втім, замовляти Еросу ковбасу місцеві все ж не ризикують. Євгенія Мартинюк, Спецкор 2+2. 100% влучання в ціль. Мінус панцирник ворога. На Рівненському полігоні випробували протитанковий американський джавелін. Це перше відео бойового застосування ракетного комплексу «Джавелін». Оператор націлювач бере на мушку макет танка. Кілька секунд і ракета влучає в ціль. 100% ураження. Минулого місяця ЗСУ передали «Джавеліни» від США та обладнання майже на 30 мільйонів доларів. Міноборони підписали контракт ще торік у грудні. Постачання американських ракетних комплексів передбачене до 2022 року. Загалом ми отримаємо 150 ракет та з десяток пускових установок. Відслужив, відремонтував десятки автівок, пішов у запас, але не склав рук. Ветеран Ігор Сімутін передав військовому шпиталю електромобіль. Автівку до ладу довів він і ще кілька хлопців, які встановили електричні батареї та все необхідне електрообладнання. Відтепер така машина зможе перевозити пацієнтів територією шпиталю. Віталій Фанасієнко все бачив. На військовому жаргоні її називають «буханка». Такі уазики на фронті допомагають медикам швидко евакуйовувати поранених. А її всюди прохідність не поступається американському «хамеру». Але в мирних містах, де рівний асфальт, таким машинам уже давно не місце, вважає ветеран Ігор Сімутін, який під час боїв давав нове життя зламаним армійським авто.
Під час лікування в київському військовому шпиталі чоловік твердо вирішив, зробить усе, аби цією величезною територією пацієнтів перевозили не на задушливих УАЗах, а на тихому електричному транспорті. В той час оця відстань вона вдавалась мені не так легко. Деяких з моїх бійців тут були на лікуванні зі спиною. І я точно знаю, що ми їх сюди привозили лежачими. І іншого способу зробити рентген від одного корпусу до іншого нема. І ось ця мрія вже на колесах підвозить пацієнтів. Випадково цей автомобіль був знайдений на одній стоянці на Подолі. Знайшли, і одна радість зразу викликала багато запитань. Як його оформити військові? Чи захотять його військові? В якому він стані? Що робити з 12 акумуляторами, які вже не мають того ресурсу? Звичайно, акумулятори не підходять. Ігор поставив авто на колеса, перебравши всю ходову, а от зробити його знову електричним допомогли однодумці, які спеціалізуються на електромобілях. Тепер пацієнти можуть їхати на ньому в інший корпус і дихати на повні легені. Тут, якщо пішочком пройтись, і якщо у тебе складності з ходовою частиною і серцем, то це весьма кстати. У мене 4 операції на серце було. А цей строковик лікує в шпиталі пневмонію і хоч ходить на своїх двох, такому електротранспорту щиро зрадів. Настільки прохладніше, хоч не так жарко, як у УАЗі. Ну, лучше, звісно, чим Совєтський Союз. Ми йдемо в Європу. Такого помічника по-справжньому оцінило і керівництво шпиталю, адже він не шкодить екології і реально економить кошти. На повному заряді проїздить щонайменше 25 кілометрів, а до повної зарядки потрібно менше години. Якщо зробити маленький розрахунок, УАЗик за добу використає біля 15 літрів бензину. Якщо ми візьмемо даний автомобіль, порівняємо з УАЗиком, то ми виходимо на ціну нуль. Але на одному електромобілі волонтери вирішили не зупинятися. Уже найближчим часом військовий шпиталь отримує ще два таких. Щоправда, возитимуть на них не пацієнтів, а медобладнання та важкі вантажі. Цього разу до появи ще двох електричок доклала руку українська діаспора. Купили за кошт українців, які живуть за кордоном, два гольф-автомобілі. Вони всі куплені, але за коронавірус ми просто не встигли їх привезти і розмитнити. Віталій Фанасієнко, Андрій Хлус, Спецкор, 2+2.